На урочистостях з нагоди 50-річного ювілею комерційно-економічного технікуму найшанованішими гостями були ветерани навчального закладу. Досвідчені працівники освіти спілкувалися з молоддю, ділились спогадами про роки роботи в технікумі, а також знайомились з сучасними можливостями навчального закладу. На цій душі хочу пожелати преподавателям геніальних студентів, а самим преподавателям, безусловно, здоров'я, мира, добра. Ну и, конечно, чтобы учебное заведение и в дальнейшем процветало, и они, так сказать, расширялись, росли, искали какие-то новые формы и методы сегодня, поскольку время такое, что оно не стоит на одном месте. На трех отделениях техникуму зараз навчається майже 900 студентів. База прекрасная, дают замечательные знания, которые укладываются в голове. Большое спасибо хочется сказать всем ветеранам, которые работали, вкладывали усилия для создания этого техникума, для развития. Нынешним преподавателям, которые тоже стараются по максимуму выложиться для нас, а мы пытаемся впитать в себя все знания, которые они нам дают. В цей день лунали теплі слова на адресу ветеранів, які заклали фундамент стабільної роботи учбового закладу на багато років. І сьогодні комерційно-економічний технікум – це сучасний вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який має почесне звання «Флагман освіти і науки України». Наші святкування розпочалися з урока ветерана. Кожен ветеран зайшов з молодим викладачем, зайшов в аудиторію, спілкувався зі студентами. І коли ми побачили їхні очі після спілкування з молоддю, дійсно ти розумієш свою відповідальність і перед ними, в першу чергу, і перед суспільством. Тому що дійсно це наша доля виховання і професійне становлення молоді. Ну і, звичайно, почуття радості, тому що це дійсно свято. Криворізький комерційно-економічний технікум був і залишається престижним навчальним закладом в місті та області. Він готує висококваліфіковані кадри для закладів торгівлі, громадського харчування та готельно-ресторанного бізнесу. За 50 років педагогічний колектив підготував для цієї сфери майже 20 тисяч спеціалістів. Сколько бы мероприятий в городе не проводилось, везде мы чувствуем присутствие коллектива студентства вашего учебного заведения, преподавательский состав, потому что все, что не происходит, всегда, знаете, на высшем уровне. Если студенческое самоврядование, то это лучшее в городе. Если участие в конкурсах, то с победой. И если учиться, то тоже великолепно. Поэтому я думаю, что за всем этим стоит прежде всего лидер, который ведет за собой коллектив, коллектив единомышленников, неравнодушных людей, вот, и которому не стыдно за свой коллектив, а городу не стыдно за такое учебное заведение. Кращим працівникам трудового колективу були вручені обласні та міські нагороди. Відзнакою голови Дніпропетровської облдержадміністрації за розвиток регіону була нагороджена директор технікуму Наталія Резниченко. Керівник закладу отримала і вищу міську нагороду – нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня. Відзнаками облдержадміністрації та виконком міськради нагороджували досвідчених і творчих працівників технікуму. Приймали вітання ювіляри і від районної влади. Хочу поздравити весь, так скажем, трудовой коллектив, педагогический коллектив всех студентов с этим замечательным юбилеем. 50 лет – это действительно большая очень дата. Это дата, которая подчеркивает то, что это история, это традиции техникума. Это те люди, которые с самого начала ковали славу, ковали, делали историю, создавали этому техникуму. И сегодня очень приятно поздравить и, конечно же, директора техникума, это Наталью Михайловну Резниченко, всех ветеранов, которые здесь ранние годы здесь работали, трудились, воспитывали тогда еще ту молодежь. Хочу поздравить, конечно же, и пользуясь случаем, и с наступающимся днем студента, сегодняшнее студенчество, которое сегодня кует славу своему техникуму. Я уверен, что это будут достойные специалисты, которые обязательно найдут свое применение в жизни и будут, конечно же, образцом и настоящими патриотами из Оксанского района, города Кривого Рога и нашей Дніпропетровщины. Серед гостей були представники підприємств, на яких працюють випускники технікуму. Від імені підприємців дякувала викладачам технікуму за підготовку фахівців начальник управління розвитку підприємництва Ірина Ришкова. Поздоровлення та нагороди ювіляри також отримали від начальника управління освіти і науки Наталії Касимової та голови комітету у справах сім'ї та молоді Світлани Лавренко.